Привіт! Мене звати Саша Вороніна, я психологиня та гештальт-консультантка, а також координаторка освітніх проєктів. І хочу поділитися з тобою концепцією, яка дуже сильно вплинула на мене особисто і допомогла мені пройти через всі виклики та отримати другу вищу освіту з психології вже у дорослому віці. І це стосується похвали. Перше я почула про це у подкасті нейробіолога зі Стенфорду Ендрю Х'юбермана. Він розказував про серію експериментів, які проводилися, щоб встановити, як різний тип фідбеку або ж спосіб хвалити дітей та дорослих впливає на їх продуктивність та довгострокові результати. Ідея в тому, що той спосіб, у який нас хвалили батьки та вчителі, залишається з нами назавжди і напряму впливає на те, як ми долаємо перешкоди та труднощі у нашому житті і яких результатів досягаємо. Коли ми є дітьми, ми сприймаємо слова дорослих як істину і присвоюємо собі їх оцінки, починаємо вважати, що це є правда про нас. Їх голоси стають нашими власними і продовжують нас оцінювати у дорослому віці. Отже, прямо зараз подумай про те, які оцінки або ярлики висять на тобі. Мої звучать приблизно так. Ти музично обдарована, ти схоплюєш все на люту, у тебе талант до вивчення мов. А також тобі важко даються точні науки, ти лінива, ти неорганізована. Всі ці судження сформовані на базі фідбеку, який нам давали у дитинстві. І їх шкода в тому, що вони нібито вбудовані в нашу ідентичність. І отже, раптом, якщо я почну вчити нову мову і у мене не буде виходити, це значить, що я вже не така талановита, я вже не схоплюю все на люту. І моя самооцінка буде тріщати і руйнуватися. Що ж з цим робити? Головна ідея в тому, щоб відмежувати свою ідентичність від ярликів, які на нас колись навішали, дорослі або ми ж самі. І згадати, що здатність навчатися або формувати нові звички доступна кожній людині у будь-якому віці. І про це я розказую більше у відео про помилки та нейропластичність мозку. Буде дуже круто, якщо ти зробиш таку вправу. Випиши всі ярлики та судження, які ти думаєш про себе, як студента, або про свої здібності, у один такий список. І заглядай в цей список та згадуй, що це всього-навсього твої упередження про себе. І вони не є істиною. Крок 2. Почни хвалити себе за дії, а не за якості. І щоб пояснити, чому це так важливо, розкажу про результати серії досліджень щодо різних типів фідбеку і як вони впливають на продуктивність та результативність. Отже, уяви собі, є 3 групи студентів. Кожна група виконує різноманітні завдання. Першу групу хвалять за якості, типу ти дуже розумний, ти хороший студент, ти дуже талановита. Другій групі дають фідбек на базі дій та зусиль, які студент прикладав, щоб виконати завдання. Наприклад, ти добре постарався, ти не здавався навіть коли було важко, ти перепитувала і просила про допомогу. Третю контрольну групу не хвалили взагалі. І як ти думаєш, як кожний тип похвали вплинув на подальшу продуктивність цих людей? У студентів в першій групі, які хвалили за якості, продуктивність впала. Більше того, у наступний раунд експерименту вони обирали більш легкі завдання, ті, з якими точно впораються, бо їх мотивація була вже прив'язана до приємних слів та оцінок себе. У контрольній групі продуктивність та інші показники не змінилися. Але найцікавіші результати продемонструвала група номер 2, яку хвалили за зусилля. Вони не тільки обирали більш складні завдання у другому турі, але і якість цих завдань у них значно зросла. Цей експеримент проводили неодноразово на різній аудиторії, і результати повторюються і підтверджують себе. Отже, друга рекомендація – звертай увагу на слова похвали та підтримки, які ти говориш собі. Хвали себе за дії, за те, що зроблено, за кількість зусиль. І ти помітиш, наскільки легше тобі буде братися за складні завдання, долати труднощі та перепони, та отримувати задоволення від кількості та якості твоїх зусиль. Ну, а якщо у тебе є діти, студенти, колеги або підлеглі, хвали їх також за таким же принципом, і ти зробиш величезний внесок у їх розвиток. На цьому все. І до зустрічі у нових відео.